називають летючими голландцями. Волонтери – люди, які невтомно допомагають українській армії. Наша знімальна група долучилась до виїзду з командою волонтерів до зони проведення антитерористичної операції і побачила їх роботу наживо. Саме так миколаївських волонтерів зустрічають в дитячих будинках на Донеччині. Туди Людмила Семенюк з командою приїздять щомісяця. Дітлахи сумують та щоразу чекають на них з нетерпінням. У нас три дитячих дому. В Часовому Ярі і в Новожеланому. І ці діти знаходяться недалеко від бойових дій. Ми розгрузитися не успіваємо, так нас обліпили, цілують, обнімають, ну, так же саме ми їх. Ну, звісно, виїжджаєш зі сльозами оттуда, тому що чужих дітей не буває. Волонтерський автомобіль рухається на позиції до українських військовослужбовців, аби забезпечити наших захисників всім необхідним. Людмила Семенюк до району бойових дій почала їздити ще в 2014 році. Тоді і її син служив там. Спочатку возили бійцям передачі від рідних, а згодом і необхідні речі, яких потребують військовослужбовці. Працює сарафанне радіо. Ось там десь друг служить. Ой, ви знаєте, є такі волонтери з Миколаєва, які там щось можуть. Или ну, постараются помочь. Мы не боги, ну, стараемся, конечно. Благодаря людям люди помогают очень хорошо. Військовослужбовці ж розповідають, волонтери привозять всі необхідні речі, медикаменти та одяг, адже на сході значно холодніше. Волонтери вони допомагають і теплими речами, і продуктами, і той же самою плівкою, тими ж самими мішками для укріплення позицій, і відповідно утеплення тих же самих бліндажів, тих же самих ж позицій. То, скажімо, дуже багато і той же самий стройматеріал. Людмила, наша рятівниця, постійно, це з 15-го року, до нас за подвійну вагу приїжджала, і сюди нас ніяк не може залишити. У місті Красногорівка, наприклад, для того, щоб повертались місцеві мешканці, відновлюють житлові будинки та комунікації, здебільшого завдяки волонтерам. Відновили завдяки волонтерам, в основному. Це ваша команда Миколаївська. Я не знаю, вам пам'ятники треба ставити, знаєте. Може колись хтось це спомнить, як відзначить цих людей, які постійно, невзирає на погоду, время года, через кожні два тижні вони приїздять. Проблема для того, щоб зібрати та відвезти все необхідне до бійців – це автомобіль. Машини власні або робочі дають небайдужі миколаївці. Многі відмовляються, ну хто боїться, хто не хоче, хто говорить, заплатите нам $300 і ми поїдемо. Найбільша потреба на передовій зараз – теплі речі, плівка, бензопіли, продукти харчування, чай, кава. Всі бажаючі допомогти можуть приносити передачі до волонтерського центру на вулиці Адміральській. Грошову допомогу для придбання необхідних речей для армії можна надсилати на картку волонтерського центру за номером 51 68 75 73 11 49 7046. Номер телефону 099 281 45 22. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.